Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково, переможемо разом! А найвеличніший банковий Кабмін мовчать це ж не про замах на шофера Шефіра з трибуни ООН репетувати. Пише Зіновій Бібрецький професор зі Львова на своїй сторінці у Фейсбук. Шмигаля за таку реакцію взагалі потрібно заарештувати. ФСБ операція Клістрони номер 2 підрив обороноздатності та ставлениця Портнова. Очільниця Державної аудиторської служби України Алла Басалаєва потрапила в базу миротворець 2021 року. Алла Басалаєва була радницею тодішнього голови СБУ Івана Баканова, Держаудит вона очолила 4 листопада 2022 року. Басалаєва державна аудиторська служба прирівняла прибуток підприємств оборонного призначення до збитків держави, державне бюро розслідувань ДБР зразу по підприємствах оборонного комплексу з порушенням кримінальних проваджень та виписуванням підозр. А це загрожує повною зупинкою виробництва оборонного призначення, і ми знову більше не почуємо ні про стогни, ні про Корсари, ні про Нептуни. Як це зробили блазані у 2019 2022 роках, ДП ДержкаКБ Луч звернулося листами до прем'єр-міністра Шмигаля, секретаря Ренбо Данілова, міністра з питань стратегічних галузей промисловості Камишіна, гендиректора АТ Українська оборона промисловість метаніна з проханням врегулювання відповідності висновків Держаудитслужби служби законодавства, в якому прямо називає мету чиновників ДАСУ в штучному виникненні вказаних загроз зацікавлена. Передусім, Російська Федерація, в інтересах якої ДП ДержкаКБ Луч неодноразово зазнавала перепони у вигляді видуманих наклепів бюрократичних. Перешкод нашій роботі, директор КВП Українська бронетехніка Владислав Бельбас, коментуючи скандальний аудит, розповів, що на його основі ДБР відкрило провадження проти компанії, що може призвести до зупинки виробництва мінометів та броньованих автомобілів, а також постачання критично важливих 120-мм міліметрових мін та 122-мм міліметрових снарядів. А відтак збільшення втрат на полі бою, Посилаєво внесено в базу за усвідомлені дії спрямовані на зниження обороноздатності державної та економічної безпеки України в період дії воєнного стану. Ану замах на гарантовані конституцією України права виробників та підприємців України, отримувати прибуток, перевищення службових повноважень, маніпулюючи нормами чинного законодавства під час дії воєнного стану на користь російського агресора, ініціювала процеси доведення до банкрутства підприємств оборонної промисловості України, а також незаконні арешти їхніх керівників. Миротворець також наводить дані про зв'язки Басалаєвої зі із зрадником батьківщини Андрієм Портновим і давнім та близьким соратником Портнова Валерієм Писаренком. Євкаєм перешкоджання роботі оборонних підприємств під час війни держзрадою не вважається не на часі. На часі яйця по 17 гривень. Турецька форма втридорога, Дрони, розенблата, які в 10 раз дорожча собівартості, і ті несправні. За планомірно з 2019 року руйнує обороноздатність України і навмисно свариться з союзниками. 95-й квартал асфальт, серіали і відоси, наша основна зброя. Зеленський ж гіє, що? Давай більше, хоч поржать. Постскриптом цікаво рейтеон і локхід Мартін роблять хай Марсе в 16 собі в збиток, на кого цей криворізький комунізм розрахований на 73% мудрий нарід, До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.